10:30 ранку. Пікет під будівлею обласної прокуратури розпочинає правозахисник Анатолій Шевченко. Патріоти, ветерани АТО, які 24 доби голодують під офісом президента з однією вимогою, щоб вбивць Віталія Лешка, сармата, нашого земляка, ми запорізьці, а Віталій Лешко мешкав в місті Бердянськ, взяли під варту. Близько трьох десятків учасників пікету висловили намір озвучити свої вимоги безпосередньо прокурору області Володимиру Калюзі та запросили його вийти до них на вулицю. Прокурор, виходи! Прокурор, виходи! Спочатку групу пікетувальників до кабінету прокурора області запросив його перший заступник Дмитро Казак. Проте учасники заходу відмовились, вони наполягали на зустрічі з прокурором не у службовому приміщенні. Невдовзі Володимир Калюга вийшов до людей та пояснив ситуацію відносно рішення Бердянського суду у справі вбивства Віталія Олешка. Розповів про зміну запобіжного заходу обвинувачуваним. За чинним кримінально-процесуальним кодексом України подібне рішення суду не підлягає оскарженню, сказав прокурор області. Єдиний спосіб оскарження подібного рішення, це підтверджено рішенням Конституційного суду України від 19.06 минулого року, це коли погіршується становище обвинуваченого. І лише стороною захисту може бути оскаржено. Ми позбавлені законної можливості оскаржувати таке рішення. Учасники пікету ставили питання до обласного прокурора близько години. Володимир Калюга озвучив подальші дії відомства у кримінальному процесі по справі «Сармата». Ця справа – одна з самих резонансних, яка є в державі, вона буде контролюватися особисто мною. Я з свого боку зроблю все для того, щоб суд міг постановити справедливий вирок. В іншому випадку в мене є законні механізми – внесення апеляцій, касації, з'ясування правосудності цього рішення, але на цей час суд виконує свою роботу, прокурор виконує свою роботу. По завершенні пікету від імені учасників Анатолій Шевченко звернувся до побратимів Сармата з проханням припинити голодування під офісом президента у Києві. Адже, за його словами, після 24 діб у учасників погіршився стан здоров'я. Нагадаємо, 1 липня одному з учасників акції Михайлові Криворучкіну викликали швидку через погане самопочуття. Стан здоров'я інших учасників голодування, які за цей час втратили від 9 до 14 кілограмів ваги, медики оцінюють як задовільний, зазначив Анатолій Шевченко. Також він розповів, що у разі гальмування розгляду справи Сармата, побратими вбитого ветерана розглядають можливість проведення безстрокових пікетів та мітингів. Валентин Пересипкін, Владислав Кіящук. Новини на Суспільному. Запоріжжя.